Пані та панове, повертаємося у наш бадьорий ефір. Як і казали, сьогодні день візьми свою собаку на роботу. І ви знаєте, що я фанат Луї Вітона. Саме так звати мого сьогоднішнього співведучого. У нас сьогодні у гостях Олена Пишкова, куратор притулку для собак «Велике серце». І хочеться, по-перше, доброго ранку. Доброго ранку. А по-друге, як звати другого співведучого? Це Зімушка. Її звуть Зима. Вона у нас вже рік в приюті. И в такой вот зимней шубе, потому что ее зовут Зима, поэтому она зимнюю шубу не снимает даже летом. Так, скажи, чему ось цю красу назвали Луи Вуитон? У нас есть такое в приюте, мы всю семью называем по какой-то определенной букве. Ну и вот им досталась буква L, а их в семье 8 человек плюс мамочка, поэтому ну вот ему досталось такое имя. Класс! Слушайте, мне взагалі цікаво дізнатися, как долго вы уже працюете саме в цій сфері. І скільки, наприклад, ви вже за останній час зберегли, зігріли своїм серцем тваринок? Приют працює з 2012 року. Я працюю в приюті 2 роки. І в середньому у нас около 20-30 пристройств в місяць. Ага, навіть виходить, так? Да, да. Класно. Скажіть, будь ласка, ну найбільше яких беруть? Маленьких, да, великих? Так, да. Проще всього пристроїть от маленьких, маленьких щеночків. Тобто їх Луї легче буде всього. У нас першим. Мені здається, я знаю, до кого ти поїдеш. Сьогодні прямо відсюда. Є в мене таке, так. До речі, пані та панове, ми залишимо усю контактну інформацію у наших соціальних мережах, Facebook та Instagram. Ви зможете подивитися усіх вихованців Олени. Ну, і, звісно, Луї, я вам зараз покажу. Парубочок виросте. І ви зможете зв'язатися з Оленою та взяти собі друга додому. Знаєте, нам хочеться поговорити саме про те, що все це круто, коли є люди, які підтримують тварин, але є люди, які над ними інколи знущаються. Хочеться поговорити про те, що останнім часом, от, наприклад, на моєму досвіді вже двоє людей отримували такі ситуації, коли, ой ти божечки, коли вони зашкодили песиками. Вони це бачили на власні очі. Чи знаєте ви, що відбувається за покарання песиків? Я не можу, подивіться, що воно робить. Давай п'ять. У нас существует закон по защите прав животных, но, к сожалению, он не очень работает, и для того, чтобы человека наказать, нужно приложить максимум усилий, созвать максимум свидетелей, возможно, даже выходить на какие-то митинги для того, чтобы человек действительно получил какое-то наказание за такие вот действия. Чихає. А скажіть, будь ласка, хто саме займається ось контролем цієї ситуації? Ніхто не займається. От непосредственно, якщо хтось став свідчителем, і потрібно просто привлекати общественность к какому-то конкретному случаю і не пускати этот случай на самотек, і тільки так, тільки благодаря активності от неравнодушних людей можна привлечь к ответственности. А можливо, є один ще важливий момент. От коли у тебе чотирилапий друг, є також проблема з вигулом їх. Тому що, ну, я бачив, як вигулюють. Ну, таки собачка зробила свої справи, ну, вони собі далі пішли. От я, наприклад, думаю, що треба ж її прибирати за собачкою. Да, є якісь ще поради, аби от не втрапити, знаєш, в неприємну ситуацію з вигулом? Ну, в условиях міста, звісно, це обов'язково потрібно ходити з пакетиками для уборки за своїм животним. Ну, мені кажеться, зараз в городе особо нет таких проблем, потому что все люди сознательные. Я постоянно вижу, как все убирают за своими собачками. Ну, возможно, есть какие-то исключения, но, в принципе, мне кажется, сейчас люди такие понимают, что нужно это делать. Ну, уже більш свідомі. Да, да. А також цікаво зрозуміти, саме от якщо ми говоримо про вигул, є норми там, треба вдягнути намордник собаки, треба якийсь там поводок. Чи могли б ви про це детальніше розповісти, в яких випадках то краще вдягати, а в яких не потрібно? Ти моя лопочка. Собаки діляться на кілька категорій, тобто є собаки, які вважаються особо опасними там в місті, які вважаються з повищеною агресією, цих собак необхідно вигулювати в намордниках, в ошейниках і в поводках, це необхідно условия для любых собачек.
В принципе, наверное, больше никаких условий. Намордники — это только агрессивные породы. Угу. Слухай, також хочеться от уточнити такий момент, от коли людина все ж таки наважилася взяти чотирилапого з вулиці. Тут таке питання із двох частин. Перше, що потрібно робити, от як саме правильно це буде, там обстеження чи ще щось, і потім перейдемо до наших двох. Іменно з вулиці, не з приюту. Так, угу. Так, саме з вулиці. Ну, в першу чергу ми рекомендуємо поискати, не потерялась ли эта собака, не имеет ли она хозяина, то есть отвезти ее в ветклинику, поискать чип. Собаки обычно домашние, чипированные. В ветклинике есть приспособление, чтобы считать чип. Возможно, подать какое-то объявление в группы по потерявшимся животным. Если хозяина не нашли, то мы просто обследуем у ветеринара, смотрим, все ли хорошо со здоровьем, делаем прививки необходимые, ветобработки. І все, і забираємо жити к собі. А тепер ми перейшли до другої частини питання. От у нас є зима і є луї. Коли людина приїжджає до вас в притулок, наприклад, так, хоче взяти... Давай зараз почнемо з зими. От чи є якась процедура, от як її брати, там, можливо, знайомство перше? Чи... Да, мы всегда очень приветствуем, когда люди приезжают познакомиться несколько раз. То есть вот, например, Луи, у него особо еще нет характера, привычек, он может привыкнуть к любым условиям, к любым людям, будет подстраиваться. А зима уже собачка взрослая, со сложившимся характером, к ней, конечно, лучше приезжать несколько раз, познакомиться. Люди, которые берут второй собачкой домой, они даже приезжают со своим первым питомцем для знакомства, как они поладят между собой. Например, если все прошло хорошо, знакомство пришло все хорошо, все друг другу понравились, тогда мы отправляем наш договор на ознакомление, ну, либо в присутствии, если это приехали в приют, мы показываем договор, человек ознакомливается, если все устраивает его, если он устраивает нас, мы подписываем договор и едем домой на испытательный срок 2 недели. О, да. Так. А вот який характер самого зимы? Зима, ну вот вы, наверное, можете видеть, она у нас такая суперспокойная, очень задумчивая, такая философская девушка, она любит полежать, чтобы ее погладили, такая она неспешная. Дивіться, а ми хочемо зараз зробити так, щоб, можливо, глядачі після ефіру вже змогли забрати когось з цих песиків. Для кого, наприклад, може підійти зима? Для старших людей, для дітей? Зима, вона універсальна собака. Вона може підійти як для людей постарше, так же, як для молодої пари. Вона дуже вміє підстраюватися. Якщо треба гуляти, треба веселитися, вона буде гуляти і веселитися. Якщо треба лежати, віддихати і думати о прекрасному, вона може робити и так. То есть она идеальная, универсальная, и на самом деле очень печально, она почти год уже в приюте. Ее нашли вместе со щенками, щенки, конечно, уже давным-давно все по домам. А зима вот грустит, грустит в приюте, ждет, когда же наконец-то она встретит своего человека. Давайте повернемося до цієї сніжинки прекрасного Луї. Ти сказала, що в нього поки немає характеру, він ще маленький, а скільки йому? Ну, ми коли знаходимо животних на вулиці, ми точно не можемо сказати, ну, предположительно, ми думаємо, около 2 місяців. Боже, то ти ще такий юний. А дивіться... Тобто, вибач, тобто Луї може підходити до будь-кого? Так, тобто... да, так. Да. Або там похилі люди захотіли Луї. Ага. Ну, для людей в возрасте щенок, ну, щенок, как бы, это, в принципе, повышенная энергия и повышенное внимание и больше забот. То есть, в принципе, если это люди пожилые, то это люди должны быть активны в любом случае. То есть, это многоразовые прогулки, потому что, ну, когда мы приучаем к туалету, это, может быть, 5 раз в день приходится выгуливать. О. Да. Слухай, и хочется все ж таки продолжить тему характера, но зараз вот він лежить, и таки роби з ним, що хочеш, значить, той пластилін. А... Як його характер формується? Завдяки господарю? Чи у них все ж таки є свої індивідуальні риси? Є, звісно, якісь свої задатки, але в основному це те, що... Ну, це чистий лист, це те, що вложить в нього будущий хазяїн. Всі привички, все він переймет від своєї будущої сім'ї. Ну, от зараз ідеальний возраст вот этого соціалізації і переїжджання в нову сім'ю. Зараз для нього найкращий возраст. Так, ну і не можу не запитати. От Луї зараз такий
знаєш, маленький, поміщається у мене на ладоні. А яким він виросте? Ой, це самий популярний вопрос. Ми ж ніколи особо, ми знайшли Луї і його сім'ю місце з мамочкою. Тут ми хоча б знаємо, якого розміру мамочка. Мамочка у нас весить 8 кілограм, але ми не знаємо папу. Тобто ми можемо предполагати, що він буде там 10-15 кілограм. А ми, буває, знаходимо щенків, які на вулиці взагалі без батьків, і вони абсолютно непредсказуемо. У нас недавно був случай, пара приїхала вибирати у нас самого маленького щенка, вони вибрали саму маленьку дівчинку, і коли їй було вже 5 або 6 місяців, вони присилають, ну просто огромна собачка виросла, присилають нам фотографії, то есть вона в полгода вже розміром з зиму. Ого! Тобто вони вибрали саму маленьку, а вийшло ось так. Ну, це непредсказуємо на самом деле. Так, неочікувано. Цікаво, от ви сказали, що є випробувальний термін 2 тижні. А якщо, наприклад, вони не проходять, якби господарі, цю перевірку, що далі відбувається? Возвращають в приют, буває таке. Буває, люди не справляються, не розраховують свої сили, розуміють, що не вписывается в их образ жизни собака, либо какая-то конкретная собака, там, да, не нашли общий язык. Ну, это мы предусматриваем и готовы забрать назад наших. Знаєте, все ж не можу не запитати, а що відбувається з тими песиками, які довго сидять якби в притулку? Що з ними? Вони там до кінця доживають чи що? Да, да, вони, безусловно, доживають, ми о них заботимося. У нас є старичок, який з дня відкриття приюту, йому вже 10+, ну, він боліє, у нього онкологія, ми максимально о них заботимося. Возим к ветеринару, проводим все необходимые лечения. То есть, ну, у нас доживают собачки. Конечно, это очень грустно. Всегда хочется, чтобы они доживали в сім'ях, ну, якщо так случається, то да, доживають в приюті, заботимося, наскільки це можливо, намагаємося замінити їм сім'ю. Хочеться також все ж таки, напевно, особисте питання, тому що у нас графік, ну, м'яко кажучи, він такий трішки плотний. А коли немає часу завести собаку додому, чи можна до вас приїжджати, наприклад, і бавитися з 4 лапами? Там? Бо я розумію, що це антистрес, ну, реально. Він зараз сидить і все, і у тебе, знаєш, такий абсолютно спокійний настрій. Це не просто можна, це потрібно. Це у нас, ми дуже всіх приглашаємо в гості, тому що, на самом деле, для вот таких малышей, якщо він ще задержиться місяць в приюті, він втрачає вот це вот время, коли должна відбуватися соціалізація, знайомство з миром, знайомство з новими людьми. І от коли приїжджають люди, волонтери, проводять время з малышами, вони отримують якусь нову емоціональну нагрузку, це дуже полезно. Тобто це все в плюсі, люди получают антистресс, наши животные получают социализацию, поэтому мы очень рады, когда к нам приезжают в гости. От тут просто, знаєш, такий момент, я розумію, коли людині може так запам'ятатися. Ну, наприклад, я приїхав до вас в притулок, і мені запам'ятався Луї. А чи буває у тварин таке, що хтось запам'ятався, і вони потім сумують? І якщо так, то як з цим боротися? Волонтери, які приїжджають, да, ви маєте в виду? Да, буває таке. Ну, якщо несколько разів к одной собачці хтось приїжджає, то, звісно, вона вже сприймає як свого друга, і вона зустрічає. Ну, прям так, щоб сильно скучати, вряд ли, но встречати і радуватися, це да, є таке. А ще такі запитання стосовно догляду за песиками. Часто людей, о, ти моя подруженька моя, їх зупиняє те, що це може бути дорого. Чи могли б ви сказати, наприклад, в середньому, вона так посміхається, ви бачите? Скільки потрібно, наприклад, на виховання песика, там, на корм, на якісь прививки, ось цей момент, можна в середньому підрахувати, щоб глядачі наші зараз розуміли? Да, ми несколько раз даже делали опрос серед наших подписчиков, потому что у нас в основном все собачники, но это еще очень зависит от размера собачки. То есть вы понимаете, да, если эта собачка там 2-килограммовая, то даже обработки и корм это будет идти гораздо меньше, чем вот, например, на зиму, да? Ну, очень большой разброс, да, в ценах. Так, наверное, на маленькую собачку это, я думаю, по самым минимальным подсчетам, это от 300-400 гривен в месяц. Это на маленькую, на вот такого вот размера собачку. Слухай, а які ще є 4 лапи в притулку? От ми зараз побачили зиму, побачили Луї, і, можливо, є якісь бійцівські породи? У нас є метиси, які потрапляють в приют, тобто це не чистокровні, там, наприклад, породистые собаки, там близькі метиси. У нас є метис питбуля, метис стаффордширського тер'єра. Но вони дуже дружелюбні, дуже добрі, да.
Тобто безпроблемні собачки. Слухай, а люди ще інколи, коли відвідують притулки, вони шукають там собачку там під свої якісь потреби, або щоб гавкуча була, так, якщо на території будинку, щоб чула одразу шорхіт і гав-гав. А це взагалі, ну, реально зробити так? Подобрати під якусь потребність? Так, так. Ну, я скажу сразу, що на охрану непосредственно там, да, вот как мы животных не отдаём. Мы отдаём как домашних любимцев, не для того, чтобы их эксплуатировали для чего-то, а вот такие потребности, когда, например, там человек занимается спортом, он там, например, занимается бегом, он хочет активную собачку себе, конечно, без проблем мы можем подобрать подходящую по характеру. Слухай, ну і бувають такі ситуації, коли хазяїн відмовляється від свого песика, або він вже не годиться на там, ну, наприклад, для тієї ж охорони. А чи були такі ситуації, коли привозили до вас, і як собака поводить себе в такий період? Ну, прям вот таких отказників у нас не було. У нас не було несколько раз, коли умер хазяїн, наприклад, і не на кого оставити вже собачку, і сім'я привозить її к нам. Таке бувало, да. Ну, це були молоді собачки, вони достатньо легко це все пережили. Вот у нас, кстати говоря, зима, у нас нету даних, що вона була домашня, но вот вона у нас прям впала в депресію. Мы ее возили к ветеринару, она не хотела выходить на прогулку, отказывалась есть. Но это было на фоне того, что все ее детки разъехались домой, а она вот загрустила в приюте. Слухай, а ще кажуть, що собакам корисно працювати з, саме з тваринним психологом. Да, да. Тобто це не міф. Это называется специалист по взаимоотношению с животными, то есть он лучше помогает хозяину понимать свою собаку, то есть что она хочет сказать, что она хочет донести и рассказывает, как лучше находить с ней общий язык. Да, это на самом деле очень полезно. Так, слухай, на завершення, чи є у тебе якісь, можливо, особисті лайфхаки, які ти зараз на всю Україну можеш сказати людям, щоб навчити їх більше розуміти чотирилапу? На самом деле, ну, наверное, надо искать больше информации, потому что животные, наверное, посылают нам очень много там каких-то знаков и сигналов, которые мы не понимаем до конца. Да, наверное, нужно все-таки обращаться к специалистам для того, чтобы лучше понимать и находиться в гармонии со своим животным, потому что все это сложно. Я зрозумів. Мені здається, ми сьогодні спіймали гармонію, тому що Максим ставив більше запитань, я більше ловила оце спілкування з чотирилапою зимою. Як ви бували? Це перша зима, яку я по-справжньому люблю. Влітку. Так. Олен, ми тобі дуже дякуємо, що ти у такій приємній компанії приїхала до нас сьогодні зранку. Спасибо, що пригласили, ми завжди раді. Ну, наскільки я розумію, цей відеоролик, який ви тільки що подивилися, вам сподобався, а на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато чого цікавого. Варто підписатися. І для того, щоб завжди бути в курсі подій, не забудьте поставити ваш коментар, бо вони для нас дуже важливі, дзенькнути в дзвіночок, щоб завжди бути в центрі усіх найголовніших подій світу.